Чи потрібен Дніпру окремий тематичний музей пам'яті жертв Голодомору? 13 листопада це болюче питання обговорювали історики, директори музеїв, громадські діячі та представники обласної та міської влади. Історики зазначають, Дніпропетровська область чи не найбільше постраждала від геноциду. За документами, чисельність населення тут зменшилася більше, ніж на чверть. Нащадки мають знати про цей урок історії, а тематичний музей – одна з можливих і прийнятних форм зберегти всі можливі пам'ятки про цей період. Це може бути або філія київського, або ми будемо створювати самостійно свій власний музей. І наразі ще взагалі не зрозумілі параметри і не зрозуміло, де це може бути і як це може бути. І ми розуміємо, що про це потрібно говорити, тому що, наприклад, про Голокост знають всі. І багато людей, які постраждали від Голокосту, є їхні прізвища, імена, але немає прізвищ, імен людей, які постраждали від Голодомору. Ми наголошуємо, що це не політичний проєкт, в жодному разі це трагедія, котра об'єднує всіх. У нас була пропозиція це робити біля меморіалу пам'яті жертв Голодомору геноциду. Ви знаєте, що там дуже велике поховання, але, на жаль, відсутність комунікацій, воно, скажімо так, унеможливлює саме те розташування. І це буде логістично незручно. Власне, ми повинні тут зараз показати, як місцеві селяни, як місцеві люди ще в ті часи вчинили опір тому страхітливій колективізації і потім вже під час Голодомору геноциду. І спробувати назвати всіх поіменно. Які були заморені голодом, які стали жертвою цього нелюдського акту проти українського народу. З січня 33-го по червень 33-го року кожних 5 днів російська окупаційна влада фіксувала втрати і давала завдання кожних 5 днів звітувати, скільки вмерло людей в тому чи іншому селі. І ми потрохи по крупицях ці матеріали дістаємо, вони будуть опубліковані в збірниках документів для того, щоб можна було користуватися, щоб і студенти, і аспіранти, і науковці могли їх вони були в доступі. І ми з радістю допоможемо і передамо ті матеріали, які стосуються саме Дніпропетровщини, для того, щоб створити ось такий регіональний музей з тематики геноциду.